пропонується вилучити від ліквідованого підприємства, це майно по вулиці Міру 10, рік 5, і передати його на баланс управління праці та соціального захисту населення виконкому Харківської міської ради та відповідні автомобілі, які знаходяться на балансі даного центру. ВАЗ-2107 2003 року випуску, ВАЗ-2108 96 року випуску та ЗАЗ-1140 94 року випуску. То, що платять пацієнти, так не мовити, то абсолютно символічна плата, 1000 гривень у місяць на утримання одного хворого, його треба лікувати, кормити, забезпечувати памперсами, стиральним порошком, милом, купати, мити. Ви самі розумієте, що 1000 гривень – це символічна плата. Це при тому, якщо він має родичів. А якщо він не, якщо він одинокий абсолютно, він платить 300 гривень. У нас напроти цього госпіса є садочок, який переповнений, і до мене звертаються громадяни, в тому числі позавчора був, вчора, позавчора. Значить, жінка, яка не може віддати дитину в угорський садочок, угорськомовна сім'я, по даному питанню до мене звернувся Анталмайник, єпископ. Я був у нього, у його єпархії, і ми говорили про те, що і у 3-й угорській школі два класи там займаються, сьогодні переповнений садочок. А він, напроти, у той терцентр, який колись і будувався, і був як садочок. Був садочок. 357 на черзі. Це діти всіх. Переважна більшість є угорськомовних сімей, але обмежувати бажання батьків україномовних виховувати дитину у такому садочку, ми не маємо нашого права. І цей садочок на вулиці, тобто територіальний центр, це колишній дошкільний заклад на 4 групи, і він якраз би зміг вирішив це питання, так?